представляють нас дві команди. Їде команда Войтюк-Щесняк і команда Корчак-Мельничук. Дівчатка мають по 15 років неповних, але в зв'язку з тим, що їхня вікова категорія буде тільки влітку, вони приймають участь на рік старших вікових змаганнях. Більше місяця дівчата займаються чисто пляжним волейболом. Ми виїжджаємо з рядом село у нас Голоски на спарінги. От проводимо між собою. Приїжджали наші випускники, які студенти навчаються в вузах. З ними ми проводили спарінги. Готуємося по повній програмі.